Зараз, буквально після того, як я зустрілася з керівництвом області, я хочу відвідати зараз бригаду територіальної оборони «Шторм», яка сформована на базі 8-ї афганської сотні, яка боролась на Майдані. І навколо цих героїв Майдану сьогодні збираються добровольці з усієї країни і в першу чергу з Одеської області для того, щоб не дати окупантам далі руйнувати наше життя. Ми зупинимо агресію, зупинимо всі терористичні акції, які проводяться проти нас. Ми проведемо вибори 25 травня і ми не допустимо руйнації миру в Україні. Війни в Україні не буде. Ми здатні захистити Україну. Я також хотіла би звернути вашу увагу, що зараз Росія намагається розгорнути в Україні так званий югославський варіант і перевести розправу з нашими людьми на основі терористичних актів, а фактично неоголошеної війни, перевести в формат якби-то протистояння двох частин нашого народу. Це категорично не відповідає дійсності. Ніякого югославського варіанту, який хоче пред'явити Кремль світу, не існує. Існує агресія Росії, і ми з нею впораємось.